За погодження ювенального прокурора Закарпатської обласної прокуратури, жительці села Палать-Комарівці повідомлено про підозру у залишенні в небезпеці своєї доньки, що призвело до смерті дівчинки. Йдеться про трагічну подію, що сталася на Ужгородщині 2 жовтня минулого року. Убивство малолітньої дитини з особливою жорстокістю обвинувачують її відчима. Провадження щодо нього вже на розгляді суду. Водночас правоохоронці встановили, що побиття дитини того фатального дня відбулося на очах у її матері. Відчим наніс падчерці не менше 75 ударів. Вчора суд обрав жінці запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. При цьому сторона обвинувачення наполягала на триманні під вартою і має намір оскаржити вказане рішення суду. У разі доведення вини підозрюваній може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Досудове розслідування наразі триває.